Сьогодні, 9 березня, вся українська спільнота вшанувала пам'ять геніального українського поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Як відомо, безсмертне ім'я великого кобзаря тісно пов'язане з Чернігівщиною. Про сіверську землю Шевченко не забував навіть у засланні. Шевченко і Чернігівщина – це велика і благодатна тема, бо він неодноразово бував на Чернігівщині, мав багато друзів, приятелів, знайомих. Наприклад, у Лизогубів був у Седневі, і у Тростянці був, і в Качанівці. Чернігівщина була в нього завжди у душі, у пам'яті. Він навіть, кажу ж, на засланні не забував. І безумовно, не випадково, що він на валу стоїть чи сидить, точніше, із мольбертом, бо він був саме в такому віці, саме був як художник. Тому скульптор Чепелик правильно вловив цей момент. І замість того діда старого, якого ми нас привчили Шевченка бачити, ми бачимо справжнього Шевченка. Бо він, зрештою, помер, йому було 47 років, це відносно молодий чоловік. Вшанувати пам'ять генія українського народу біля його пам'ятника на валу у Чернігові зібрались представники влади міста, області та політичних сил, військові та творча інтелігенція міста. Родження Тараса Шевченка триває. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати книжкові виставки «Бентежний голос кобзаря» та «Реліквія українського народу» до 110-річчя виходу першого повного видання «Кобзаря» в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка. Виставу «Різдвяну історію» за твором великого кобзаря Назар Стодоля в обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Початок ощасливий. На заході чернігівці долучилися і до міжнародного флешмобу «Глобал Шевченка». Містяни зачитали вірш із циклу «В казематі». Наразі до даної акції вже долучилися 25 країн світу та 132 населених пункти України. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.